У травні державний парк «Пам'ятка Межигір'я» відкриють для відвідувачів. Дату офіційно оголосять найближчим часом. І вперше за 10 років усі зароблені кошти спрямують у державний бюджет, а далі передадуть на підтримку Збройних сил України. Наразі триває фінальний етап оформлення документів. Нагадаю, торік Верховна Рада України ухвалила закон, яким створила державну установу Межигір'я та повернула у державну власність понад 130 гектарів землі. Долучаємо до ефіру Сергія Юзвенка, виконувача обов'язків директора державної установи Межигір'я. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня. Пане Сергію, які основні етапи були здійснені для передачі Межигір'я у державну власність і які правові перешкоди довелося подолати? Головним кроком розпочав процес перетворення колишньої урядової резиденції на державний парк-пам'ятку садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення Межигір'я. Стало прийняття Верховною Радою України Закону України. Закон України створив державну установу парк-пам'ятка Межигір'я на державних землях і надав цим землям статус природоохоронних територій. Прийняття Закону України розпочало процес перетворення колишньої урядової резиденції на державний парк-пам'ятку садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення на державних природоохоронних землях. Відтепер державний парк-пам'ятка на державній землі наповнює державну скарбницю. Відтепер державна установа парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення Межигір'я є також підтримкою економіки України, а значить Збройних сил України. Важливо зазначити, що відтепер вхід в парк для учасників бойових дій буде безкоштовним. Підсумовуючи у відповідь ваше питання, основними юридичними етапами для передачі Межигір'я у державну власність є: перше, у 2023 році прийнято закон України про та створено державну установу на землях державної власності парк-пам'ятку садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення Межигір'я. Друге, державна установа парк-пам'ятка Межигір'я вже оформила документи на земельні ділянки, зазначені законом України, тобто держава взяла на баланс державної установи та землю, та за землю сплачується відповідний податок. Третє, у квітні 2024 року за пропозицією АРМА та Міндовкілля прийнято розпорядження Кабінету міністрів України про передачу активів в управління парку пам'ятці. Тобто активісти мають передати державі те майно, за збереження якого вони стали відповідальними за власною згодою ще у 2014 році. Зокрема, мова йде і про рухоме майно, яке є доказом і на яке було накладено арешт в кримінальному провадженні по справах екс-президента-втікача. І це активи, які є складовою інфраструктури парку пам'ятки Межигір'я і використовуються в тепло-, водо-, електроводопостачанні, а також мова про садову техніку, картини, меблі та інше. Чи збереглися цінні речі президента-втікача? Який стан їх збереження активістів покаже інвентаризація за участю спільної адміністрації парку, тобто нас, і представників АРМА. Пане Сергію, я думаю, що зараз всі, хто нас дивляться, власне, як і я, задаємося всі питанням. А що от передбачає управління парком-пам'яткою Межигір'я? Як головне забезпечити його ефективну експлуатацію та розвиток? Новостворена державна установа парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва значення Межигір'я є не тільки цінним зразком садово-паркового будівництва, а й унікальним природно-парковим комплексом. Спеціальна адміністрація працює відповідно нормативно-правових актів і будує роботу парку пам'ятки фактично з фундаменту, з нуля. Всі оформлення земельних ділянок, які визначені законом України, перевіркою роботи систем життєдіяльності, обліку рослин, тварин, техніки в парку пам'ятці до розробки нових можливостей для масового відпочинку людей на природі.
Як я вже казав, у квітні 2024 року за пропозицією АРМА та Міндовкілля прийнято розпорядження Кабінету міністрів про передачу цих активів в управління парку пам'яті. Тобто державній установі парк пам'яті Межигір'я має бути передано те майно, за збереження якого активісти стали відповідальними за власною згодою ще у 2014 році. Так, для забезпечення ефективної експлуатації ми маємо отримати активи, на які було накладено арешт у кримінальних провадженнях по справах екс-президента. Чи збереглись цінні речі президента-втікача? Який їх стан за збереження активістів, покаже власне інвентаризація за участю спеціальної адміністрації парку пам'ятки спільно з представниками АРМА на виконання розпорядження Кабінету міністрів України. Пане Сергію, а які види діяльності планують в парку для залучення відвідувачів та підвищення прибутковості? Ми наразі працюємо, щоб нашим відвідувачам в першу чергу було комфортно в парку пам'яті Межигір'я. І ще раз наголошую, важливо, що вперше за 10 років усі відвідувачі, по суті, робитимуть внесок у нашу перемогу, бо відпочиваючи в парку, вони допомагають ЗСУ. Адже починаючи з травня, з першого дня офіційного відкриття, усі зароблені кошти спрямують у державну скарбничку, відповідно, на підтримку Збройних сил України. Скажіть, будь ласка, коротко, яка ціна буде входу? Можу сказати точно, що вхід для учасників бойових дій буде безкоштовний, а щодо входу, який буде встановлений тариф, це в роботі, тому будемо на офіційних ресурсах доповідати додатково. Ну, ми закликаємо всіх обов'язково відвідати Національний парк Межигір'я для того, щоб і розвивати парк, і для того, щоб була можливість поповнювати бюджет і допомагати Збройним силам України. Дякую вам дуже, пане Сергію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Гарного дня. Я нагадаю, це був Сергій Юзвенко, виконувач обов'язків директора державної установи Межигір'я.